Канада виділить додатково 40 мільйонів доларів для гуманітарної допомоги Україні, а також продовжить місію військової підготовки ЮНІФАЕР на три роки. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Також він пообіцяв надати Україні нелетальну зброю та допомагати у протистоянні кібератакам. Він повідомив, що найближчим часом міністр оборони Канади Аніта Анант здійснить візит до Латвії та України, аби відвідати дезлоковані там канадські підрозділи. Трюдо закликав Росію знизити напруження та долучитися до змістовного Діалогу для досягнення мирного дипломатичного вирішення ситуації. Крім того, після засідання Кабінету міністрів Канади ухвалено рішення про продовження операції ЮНІФАЕР в Україні на три роки. В рамках місії у нашу країну прибудуть ще 60 канадських військових.